Вітаю, час новини на відкритому. У студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події серед очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Людська помилка – це основна причина катастрофи літака міжнародних авіаліній України в небі над Тегераном. Влада Ірану опублікувала офіційний звіт щодо авіатрощі. Організація цивільної авіації передала звіт про аварію Україні та іншим країнам, громадяни яких загинули, повідомляє Tasnim News Agency. Літак був вражений зенітною ракетою через людську помилку, йдеться в документі. Нагадаємо, 8 січня 2020 року рейс МАУ розбився неподалік Тегерана приблизно через 3 хвилини після зльоту з аеропорту Імама Хомейні. Всі, хто знаходилися на борту, загинули. Плюс 478 – стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі – 223. В Україні за попередню добу зареєстрували понад 10 тисяч хворих, за даними МОЗ, в антилідерах Київ та Запорізька область. Загалом, з початку пандемії коронавірус підтвердили майже у мільйона українців, половина людей вже одужала. Україна знаходиться на 30-му місці в Європі за рівнем смертності від COVID-19. Він нас становить 387 осіб на 1 мільйон населення. У Польщі цей показник 682 особи, у Франції 932, у Великобританії 1004 особи на 1 мільйон населення. Це досягнення, яке зроблено завдяки нашим медичним працівникам. В Україні затвердили план щеплення населення від COVID-19. Вакцинувати планують у 4 етапи – з січня 2021 до березня 2022 року. Про це повідомили в Центрі громадського здоров'я. На першому та другому етапах – з січня по червень наступного року – вакцинуватимуть людей з високим ризиком інфікування і медпрацівників. На третьому та четвертому етапах – з червня 2021 по березень 2022 – людей з підвищеним ризиком інфікування та тих, хто виконує функції з підтримки безпеки держави, вакцинація буде добровільною. Розшукати злочинців і стягнути збитки. Міська рада Дніпра звернулася до поліції через незаконну вирубку берез на набережні Перемоги. Нагадаємо, інцидент стався поблизу будинку номер 44. Там невідомі спиляли 20 дерев. У виконкомі зазначають, вони не ухвалювали жодних рішень щодо спилювання дерев. А це означає, що дії невідомих були незаконні. Міська рада направила заяву до правоохоронних органів, вимагає знайти винних та визнати мерію Дніпра потерпілою стороною. Нині спеціалісти визначають збитки, які завдали громаді. А поліція вже почала розслідування. І до новин спорту. На шляху до нових звершень у Кам'янському дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 отримала першу категорію. Її присвоїли наказом обласного управління молоді і спорту, спираючись на 3-річні досягнення закладу. За цей час школа підготувала понад півсотні спортсменів, які увійшли до складу збірних команд України з різних видів спорту, а 7 спортсменів виконали норму майстра спорту. На урочистостях, що пройшли у спортшколі, відзначили молодих і перспективних тренерів. Деталі у наступному сюжеті. Велосипедний спорт, гімнастика, дзюдо, акробатика та стрибки на акробатичній доріжці. Щорічно в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського займаються майже 900 юнаків та дівчат з різних районів міста. І кожного року школа готує майже 70 спортсменів першого розряду і кандидатів у майстри спорту України та 300 спортсменів юнацьких розрядів. Вони гідно представляють місто на змаганнях різного рівня. Саме за професійну підготовку спортсменів та результати роботи тренерського колективу ДЮСШ номер 4 присвоїли першу категорію. Спасибо большое. Школа выступает на хорошем уровне, добивается успеха на областных, всеукраинских. Она подтверждает то, что она готовит спортсменов высшего разряда. И это дает толчок развития и вдохновляет как тренерский состав, так и детей. Спортивна школа отримала першу категорію вперше за 35 років існування. Це рішення обласного управління молоді та спорту. Роботу спортивних закладів оцінюють раз на 4 роки. Керівництво школи наголошує, мають намір підтвердити цю відзнаку. Тим більше зараз, після досвіду складних тренувань та підготовки спортсменів в умовах карантину, відчувають – зможуть все. Звісно, рік був непростим.
плане ограничений, связанных с карантином. Вот. Но мы старались все равно проводить мероприятия и выбираться на международный и национальный уровень. Поэтому вот и планируем уже дальнейшую работу. Есть календарь соревнований. Плюс то мы проверили себя и поняли, что наша школа сильна не только когда мы работаем в привычном формате. Головним успіхом спортивної школи є дружний та професійний колектив. За свою майстерність та якісну підготовку спортсменів шість молодих тренерів-викладачів нагородили почесними грамотами. Серед них і хореографка Ельвіра В'язова. Для мене це якби за моє час роботи перше таке мероприятие і перша награда, яка для мене дуже важна і безумно приємно, що якби мою роботу оцінили по достоїнству. Отримала нагороду і Анастасія Василенко. Вона працює тренеркою зі стрибків на акробатичній доріжці півтора року. Ділиться, іноді буває складно, але це не порівняти з радістю, коли вона бачить результати своєї роботи. Перше час було дуже тяжело морально з дітками роботи, так як дітки маленькі, їм дуже трудно щось донести, але з часом це все відновлюється. І дітки показують якийсь вже хороший результат. Грамота для мене як якийсь приз, можна сказати, так як на соревнованнях якесь достіження. От за мою роботу, за мій вклад. За останні три роки спортивна школа підготувала 54 спортсмени, які увійшли до складу збірних команд України з різних видів спорту. Сім спортсменів виконали норму майстер спорту України. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Допомагали рідні стіни. Перше командне місце посіли спортсмени Дніпропетровщини на всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу. Загалом вони завоювали 76 нагород. У скарбничці регіону медалі різних гатунків, кажуть в обласному управлінні молоді і спорту. Кікбоксери вибороли 28 золотих, 25 срібних і 23 бронзові медалі. Кубок України з кікбоксингу серед дорослих, юнаків та дівчат пройшов у Дніпрі. До змагань приєдналися понад 200 спортсменів. Такими були новини на цю годину. Гарного і продуктивного вам дня. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!